Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер. І сьогодні ми з вами будемо робити неонку. І так, як ми звалися? Ну, ще раз скажу тому, хто не бачив попереднє відео, там, де я робила неонку. Ми йдемо під місто сюди, там, де дверки. Зайць вообще за мною йде. Іде, зайдемо. Заходимо, і мені саме найбільше цікаво, яким кольором він буде світитись. Якщо чесно, взагалі не маю поняття. І зараз ми зробимо неонку. Ставимо першого. Ставимо, значить, другого. Та блін, чел, ну що ти тут встав? Ой-ой. Ставимо третього. І ставимо ще... Ну ти можеш тут не стояти, чел. Ладно, хай там стоїть. І так відбігаємо в темне містечко. Зараз подивимося, як він збавиться. Дивіться, він заспався. І який він світиться. Він... Вау! Він світиться синеньким? Цікаво. Зимниці виглядає досить круто. Вау. Давайте вийдемо на світло. Вау. Який красивий. Ось такий у нас. Пропоную на нього щось надіти. Давайте надінемо щось на нього. Наприклад, ось таку от синеньку шапочку. Клас! Прикольно. Ну добре, з вами була я, Надя Мейкер. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па! У-ху!